Насправді, колега каже, що нам ми залежні зав'язані на питанні мови постійно. Слухайте, ми 27 років тому сказали, що державна мова українська. Крапка. Ми, українці, україномовні, поставили крапку. Хто колотить постійно в країні? То це російськомовні якраз. І не нам залежить на цьому питанні. А чомусь їм не дає спокою це питання. Це перше. Друге. Те, що відбувається сьогодні в країні, те, що у нас слабкі перемовини, те, що нас нагинає Європа, те, що нам диктує Путін. Можливо, ви здивуєтеся. Але це дуже яскраво показано на прикладі мовного питання і прямий зв'язок між тим, що відбувається в країні, і з мовним питанням є прямий зв'язок. Пояснюю, чому. Справа в тому, що українці втратили мовний імунітет. Вони не можуть чинити опір іншим мовам. Приходить одна маленька дитинка в садочок україномовний, ця маленька дитинка російськомовна, і весь садочок буде з нею розмовляти російською мовою. Це доведений факт. Нам треба працювати на загартування мовного імунітету. Так як людина загартовує своє здоров'я, так нам треба спочатку поставити для всієї нації діагноз. Нації, в тебе немає мовного імунітету. Треба його гартувати, і є способи, як це робити. Друге, наша нація має ще й такий діагноз, як гіпертолерантність. Коли в організмі людини достатня рівність мікробів, бактерій, і воно на нормальному рівні, є норма, тоді все нормально. Як тільки цю норму перевищується, ця норма перевищується, це означає, що в людини є хвороба. Якщо в українців би толерантність була на нормальному рівні, це було б все нормально. Однак українці не толерантні, а гіпертолерантні. Це перевищена норма толерантності в крові українців. І це є хвороба. Приклад маленький. Кілька днів тому в студії Добкін наїхав на волонтера, з ветерана, з Одещини. Він прийшов у вишиванці. Він завжди ходить у вишиванці, розмовляє українською мовою. По-перше, він йому сказав, що він прийшов з якогось сільського праздника, Добкін на вишиванку. По-друге, він сказав, що всі галичани – рагулі. Оцей волонтер і ветеран став на захист галичан. Що зробили українці в студії? Вони цьому волонтерові і ветерану сказали, та тихо, що ти сваришся? Свої ж на свого! Оце і є оця гіпертолерантність. Коли ми не спроможні чинити опір чужакам, ми не спроможні тримати спину. Відсутність мовного імунітету і гіпертолерантність призводить до того, що ми не можемо чинити опір на нормандському форматі і на будь-якому форматі, де б не були. Бо такий опір можуть чинити тільки отакі, як Андрій, який розмовляє українською мовою і який руба ставить питання про те, що Мінські угоди себе вижили. Але у нього міцний мовний імунітет і в нього відсутня гіпертолерантність. У нього присутня толерантність. Тому нам треба лікувати націю. Як це робити? За допомогою психологів, за допомогою педагогів. І починати треба з школи. Починати треба з дітей. Почули?